яка в часи 7-11 років він був співвласником фірми разом із пасенком Дмитра Фірташа. Це той Калиновський, якого всі пам'ятають, за смертельним ДТП було 2 загиблих, і якого 8 років ловили, да? І в 15-му році його затримали в нетверезому стані за кермом, знову ж таки, з 17-го року невідомо, де він, тому що його ніби відпустили під домашній арешт. Ну, це, розумієте, це дає змогу зрозуміти, з якими людьми крутиться Вавриш. І ось зараз у Вавриша, мені здається, справи навіть краще, ніж у Трибутами Кисача, тому що ми бачимо, як його реклама чудово поширюється по місту Києву. І от саме Вавришу повезло забудовувати зараз ділянку Генеральної прокуратури на території заводу «Арсенал», центр Києва, так, недалеко від станції метро Кловська. Вони там будуть будувати 17-поверховий житловий будинок разом із Дмитром Ісаєнком. Хто такий Дмитро Ісаєнко? Це людина, яка довгий час відповідала за будівництво Міноборони. Потім він став заступником міністра регіонального розвитку, і він в 15-му році зі скандалом був звільнений, там був скандал затримання статусу учасника АТО. І зараз, на хвилиночку, Ісаєнко йде в Верховну Раду, це спілка партії Медведчука. А Вавриш і Ісаєнко – це Сага Девелопмент і Perfect Group. Ці два девелопери зараз разом співпрацюють по Рибальському, тому ж самому, вони разом забудовують. Ту саму ділянку на території заводу «Арсенал» вони разом будуть забудовувати. До речі, ще цікаво по цій ділянці на «Арсеналі». Вавриш почав контролювати фірму, яка зараз там буде будувати, яку заснували люди. Один з співзасновників – це був помічник Андрія Портнова. Да, і тут я не можу собі відмовити в тому, щоб не провести цю паралель, так, але Андрій Богдан теж був помічником Андрія Портнова. І всім відомо, що Андрій Вавриш і Андрій Богдан – це друзі, і тому, розумієте, справи у Вавриша будуть іти добре. Я дякую Ірині Шарпінській, журналістці видання «Наші гроші». Ми бачимо фото з Андрієм Богданом. Вони цього навіть не скривають. От така людина і така людина, скоріш за все, може в команді Володимира Олександровича Зеленського. Зв'язки обширні. І сьогодні я бачив Сергій Лещенко, все ще діючий народний депутат України, сказав: Андрій Вавриш – це новий смотрящий за Києвом на заміну Столару, який був при Петру Порошенку. Чесно кажучи, Галина, мені дивно, що ви не знали, хто такий Андрій Вавриш, тому що ви тому що ви позиціонуєте себе як людина, яка виступає за антикорупцію в «Слузі народу». Про пана Ісаєнка ми, як журналісти Слідства Інфо, робили великий матеріал, так? Також згадувалося це прізвище пана Ісаєнка. Я трохи був заскочений, чесно вам скажу, що ви не знаєте, хто такий пан Вавриш. Я подивилася його біографію, да, він дійсно, я його навіть згадала, але він працював в департаменті архітектурному, так по-народному його називали, на других позиціях, тому мені, ну от по прізвищу я вже його ідентифікувала, що він дійсно працював в КМДА там певний час. Ви відповідаєте за антикорупцію. Як такі люди потрапляють до «Слуги народу» і біля Володимира Зеленського розказують про будівництво нового офісу? Я не думаю, що він є в політичній силі «Слуга народу». Його називають смотрящим. За Києвом. Сергій Лещенко це сказав. Сергій Лещенко це сказав. Ну, прекрасно, я думаю, що це питання варто адресувати Сергію Лещенку. Можливо, у нього є більше інформації з цього приводу.